Доброго здоров'я, шановне панство, здравствуйте, дорогі друзі. Зі світлим праздником всіх євреїв, з Ханукой. Нам сьогодні зробили подарки по дорозі домой. Вот. Йшли спокійно, нікого не трогали. Хотим вам пожелати добра, щастя, любви. Називається ханукальна мінора. Ханукальна мінора, такі вот красиві свічки, да. Ханукальна мінора. Добре. Пожелать всем вам хорошего настроения, скорое католическое Рождество, и Новый год, и старый год, и Новый год, и Рождество православное. То есть вот количество всех праздников начинается, это как раз эпопея. С 22 по 30 число как раз праздник Хануки, то есть всех поздравляем с праздником. А 24-го ночью на 25-е будет служба в костеле. Да, будет служба в костеле. Вот. То есть всех с праздником. Да. 29-го концерт. А 29-й концерт. 7 часа вечера. Приходите, будем рады. На Яворницкого 91. Реклама. В городе Днепропетровске, да. Точно. Ну, а 27-го, 28-го и 30-го числа в городе Запорожье пройдет, как она называется, как концерт называется? Новогоднее шоу с участием. За участью Володимира Машлюка та Сергія Гаврилова. И не только. И не только, и всех наших хороших друзей, коллег, музыкантов. Да. Начало... Наверное, 6 часов. 6. Вот. То есть приходите. 30-го в 4. 30-го в 4. Приходите, будем рады вас всех видеть. Споем для вас с удовольствием. Да. С удовольствием. Точно. Всем так. Пока-пока. Пока. В тільки буквально от час, я вам скажу сразу, тут було людей більше. Уявляєте, де вони ділися? Не смішно чи що? Чи йолки-палки? Ну ладно. Моя мама не винувата, що я не смішний. Так що не смійтеся. Зараз я погрію. Комар, ти ж, якщо хто не знає комара, це комар. Комарок, доски. Красавчик. Поїхали. Зайс. Зараз загибаєш так же само, тільки жвавіше, добре? Поїхали. Потихесенько, під оплески. А мені б діджей навалив би там Voodoo People, там якийсь Бріз, там із Продіджі. От реально, зараз би люди почали б лізгінку танцювати. Я тебе серйозно говорю. Давайте попросимо діджея. Давай. Ей, діджей! Я не чую. Ей, діджей! На що три? Раз, два, три! Ей, діджей! Voodoo People вам, пожалуйста, Продіджі. Зараз ми під неї нагрімо гвіздок і будемо кувати. Всі будуть танцювати під Voodoo People? Всі полюбляють українську народну творчість, музику, да? І слова Івана Франка, да? Зараз буде. Там він писав такі вірші. Voodoo People, Magic People, всі ж understand, ні? Ні, добре. А, діджей не знайде. Тоді Бріз. Можна Poison. Agatha Poison, Agatha Remedy. Agatha Poison. Немає Prodigy. Є в когось ніж? Треба піти його замінити. Ну ладно, давай, у нас є молот, поїхали. Ізвольте, сударь, такой же, як і ви, давайте. Так, хорошо, ну, я вважаю, що дуже... А є у когось якась флешка з собою, чи що, бо мені вже спати хочеться просто. Хотілося б щось таке. Ну, може, я не знаю цього, знаєте, оцей, що показують оцей... Хто скаже, як він називається? Помните, там, наковальня, як буде по-англійськи? Anvil, или Anvil, хто знає англійську? Анвіл. Та він так і гурт і так називається. Ну, діджей. Ладно, давайте не поставимо Лесі Українку там чи що. Нема нічого. Ну дай біт якийсь фрі, вільний біт. Фрі біт, ми будемо реп читати. Давай, куди я, туди йди, отак от. От таке сіку. Ні, по рібру. Давай, я щас так сіло, подожди. Так, ну саме головне. Є. Загибай отак потихесенько, от звідсіля. Я зараз цим все покажу. Сильней. Пісня про людину молекулу. Облиски, діджей, він викрутився. От такое. Єсть. Як ви вважаєте, зараз вийшло серце чи ні? Звісно, куди ж ти дієш? Я ж тут стою, дивлюсь, група підтримки, я зрозумів. Комар, хватай меч. Так.
Нет. Зверху так, потихесеньку. Починай. Есть. Давай, давай, зверху, зверху, зверху працюєш. Ще, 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 зверху. І отак от давай тобі допоможу. Красиво. Стоп. Ти бачиш, що залишилось? Візочок. Він так пів-пів на пів відкритий. Зараз, зараз покажу людям. Всі разом знають слова цієї пісні, яка зараз лунає? Давайте разом скажемо на счет три. Раз, два, три. Харі Кришна. Ладно, не ведетесь, хорошо. Це наше серце, яке ми не закриваємо. Чому? Тому що зараз буде Даніла серце друге. І вони з'єднаються між собою на все життя. Тобто зараз заготовочка лежить у мене отут. Це, Машенька, твоє. Давай мені п'ятерочку по-вальську. Знаєш, як п'ятерочка робиться? Так, п'ятерочка, кулачок і взрив. Є оплески. Молодець. Не застіснялася, дивіться. А тобі це одягати не треба. У тебе є запасні очі, шкіра швидко генерується, виростає нова, ти хлопець, ти болі не боїшся, добре? Солдат любі, оплески солдат любі. Ти уважно мене слухав? Яка температура в горні? На тисячу, красавчик, я тобі аплодую скоро. Ось, як пінгвінчик, поїхали. Дуже голосно, можна було б трошечки тише. Тише. Вони ще не хочуть танцювати. Бачиш, вони тільки стоять. Сімочек. О, от один починає вже шатати. Давай, давай, шатай. Красавчик. Оплески шатали в очках, дивіться. Бабадуйте, молодець. Якщо у кого за вікном, типа Віша, то він, як тебе звуть? Сергій. Як? Сергій. Серега березу шатает. Якщо що, за ним. Вона пошатається. Так, хорошо, поїхали. Ну що, потихесі. Загибай, Данил, давай. Давай, на тебе дивиться вся страна, там оператор знімає. Секретні матеріали. Давай быстрее, що ти спиш. Давай, отак ходи, очі. Знаєш, він у тебе рукасть. Я не знаю, де ти його взяла. Видно, що він не з Дніпра. У нас люди не дуже люблять працювати. Я шуткую, що ти, я тільки і слухав, що ти сказав. От, блин, провокатор. Молодець, от молодець. От видно зразу, що молодець. Описки молодці. Можна ще трошки угля, Тамар. Єсть. Так, а хтось знає анекдоти? Треба заповнити паузу, просто мені там викувати. А хтось нормальний анекдот розкаже такий. Єсть анекдот? А ну йди на мене. Мікрофон. Будь ласка. Леді і джентльмен! Як звуть тебе? Соня! Презенс! Анекдот! Анекдот! Рубрика «Анекдот від Соні». Поїхали. Ви знаєте її? Давай, давай. Ой, аккуратно. Когда-то Чебурашка попросил у Кена деньги на билеты для того, чтобы посмотреть кино. А ему Кена не разрешал. А вы знаете почему? Потому что когда он приходит из кинотеатра, то тогда он дрыгается и всегда пытается... Пытается... Что ж он пытается? Пытается, чи... Там нема... Да? Подсказать такого монстра. Все? Описки кращої, кращої винагороди, як описки телезрителей, ну немає. Клас. Хто ще знає анекдот? Тільки класний. Не такий, як Поле чудес. Опа, ще один мальчик. Хорошо, що тільки діти знають анекдоти? Я не поняв. А ну, архаротці, є такий? Смішний анекдот. Я знаю, Петрович. Великий, здоровий, я не знаю. Шоу Ковалів. Відбувається перед святкова ярмарка на Європейській площі. Ні, грузинська кухня, хачапурі, ковбаси, шашлики, вино. Всі готуються до святкувань Різдва та Нового року. Да, сьогодні, да.
що все дуже красиво, все дуже гарно. Любові написано. Любові. Чудово. Ёлка-пирамидка. Где на цвале? Цвана в Линдвейне. Горячі різні напиточки. Напиточки, да. А у нас сьогодні завершився робочий день. Ми отак вирішили чуть-чуть прогулятися. Приїхали і гуляли. По місцям. Щастя. Яка машина з тобою? Європейська. Європейська машина. Москвич. Супер. Это суперприз к Новому году. Верно. Каждому свое. Свое время было. Баварский хот-дог. Миру вам. Миру. Нам. Миру. Глинтвейн. Вот какие-то одежки. Да. А что такое крысани? Кто? Крысани. Не знаю. I don't know. Якщо хтось знає, що таке крисані, напишіть, будь ласка. Так, скиньте, будь ласка, я хочу знати. Серега говорить, що він хоче узнати, що це таке. Так що розкажете, що таке крисані. Це, напевне, все пов'язано з Новим роком. Да? Прийшли лемки у крисані. Є така полянка, називається Теші Тесли. Так, і гарно. Лемківські — це слова багато, і я їх не знаю, як їх перекласти. Мені шкода. Я не можу кажуть, як писати. Переклад. Вчіть лемківську мову, що можна сказати? Так. А в інші це не мова, це діалект, скоріш за все.